подарунок в комплекті стартовий пакет. І, власне, сама коробка надійно запакована. Ми можемо бачити, наскільки добре виконана приємна естетична упаковка. Відкриємо її, побачимо тут сам пристрій. Також уся комплектація, яка складається із зарядного пристрою, такого силіконового чохла і навушників. Ось так тут усе міститься. Усе прекрасно. І 33 Вт зарядний пристрій. І як мить істини сам пристрій. В прекрасному кольорі. Будемо надіятися, у користуванні прослужить.